тому, що виникли деякі складнощі. А надіть то фігушки мені. Це нові нормативи, і вони значно вищі за попередні. Все це дуже цікаво, але на чому тут я? Очевидно, дорогенька, що мені б хотілося, щоб... Заюш, а його не одіть! Заюша! Я, якщо що, собі це кажу. Ну, боже, кому я говорю? Ваш брат навіть зі старими нормативами не виграва жодне змагання. Я це не мій брат. Я зазвичай отримую все, що хочу. А от такий настрій мені подобається. Ви ж хочете гарний зінтерпрактику, так? Вважаєте, я вас зрозуміла. Ми спробуємо цього року виграти. А я спробую організувати вам гарну грошову премію, якщо ви посядете призові місця. Я вас почула, Дарина Петрівна. Дуже на це сподіваюся. Почему я еще не сделала этот браслет, а он меня дико бесит? Подскажите, пожалуйста. Хорошо? Хорошо, мои хорошие? Почему так? Назара, ты куда? На турники. Зачекай, треба поговорить. Не сподіваюся, ти про ті штуки Тихонова ще напав. Слухай, це ти? Ого, Войне. Я знаю, це ти влаштував квест. Що ти потрібно від Ніки? Звідки я знаю, то це міг влаштувати, відчепись. А хто? Кажи, якщо знаєш. Блін, чувак, я кажу, я не знаю. Це не я, я не знаю, хто це міг бути. Мені знову це. Я все одно дізнаюся, хто це зробив. Я йому не поздоровиться. Так, давай об'єднаємося і знайдемо його. Не треба. Я сам. Ну, я хочу. Хочу. Хочу, щоб ти дещо затягнув. Наділа! От це праздник. Ну я то кожен раз не буду робити до руки. Ви не думаєте, що в мене нервні клітки оце? Як справи, чемпіоне? О, привіт, Тося. Все за планом, тренування, вітаміни. Щас. Нормуль? Ні, ми так не підписувались, моя хороша кисечка. Так, кисечка, давай ти не будеш. Ну, старшокласниками, цікавий бекграунд у Катерини Анатоліївни. Її батько буде в захваті. Так, де Катерина тільки не скандали. Хіба що участилище не було. Що за участилище? Таємна група минулого року, так і кіпішняк був. А можеш показати? Так, ось дивись. Тут можна... Ну, тобто наш клас та паралельні. А як мені отримати доступ? Нащо? Чи це лише давно неактивне, там ніхто нічого не кидає? Ну, то настала пора вникнути в нього нове життя. А, ну, ходів до дідоська, вона дві. А, ні, стопе. Дідоська не хочу. Чому? Тому що вся підозра впаде на мене. Підозра в чому не розповів? Стояла, як дурета, перед дурими очима кліпала. А, забудь. Амбіції, братику, у мене за тиждень жодної догадки, жодного прогулу. Вся школа на фізру ходить. Ой, розслабся. Це марна справа. Вони слабаки. Ніякої фізичної підготовки. Хоч би не останні місця позаймали. Зі мною вони і візьмуть всі призові місця. Ось побачиш. Бажаю успіхів. Щербань, дуже погано. Короче, понимаешь, надо доделать, и Майя ничего не пишет, коза. На 5 балів. Це тверда вісімка. Вісімка була, коли ти сидів за сіянкою. Тепер я розумію, звідки вона була. Тобто, ви натякаєте на зачерпнений список? Це очевидно. Ви помиляєтесь. Я можу дати тобі ще один шанс переписати роботу і довести, що це таке. Нічого я переписувати не буду. Little luck. Ми не сперечатимося. Тобто ви поставите мені місце? Ні. Я дав тобі шанс переписати роботу. Вам потрібно моє переписувати. От скільки дош, я надіюсь, це буде нормально. Що це за? Бо тому що оце все стоїть у мене. Аська, чекай. Аська, слухай.
так заводить і в залі. Він не проти мене. Він від мене. Надя, нічого не робила, він сам. Не винувата я, він сам прийшов. Спалив пельку. О, Тихонова, так що, фотка на фотошоп? Може, ти вже зламуєшся? Твій дешевий хайп ні до чого не приведе. Подивимось. Чесно, з цим браслетом рук лиш зуб лишився. Що сталося? Таке. Щербик мене непокоїть. А що з ним? Поводиться неадекватно. Нахамив мені на рівному місці. Понаписував маячні в самостійні, а потім ще почав торгуватися за оцінку. Може, це якийсь вірус у мене? То у вас загинув великий вчений вірусолог Катерину Анатоліївну. Обосрався. Ні, ну а як пояснити? У мене сьогодні такий гармаш видав на першому уроці. А в тебе що? Ну то уяви собі картину. Я проводжу урок, відчиняється двері з ноги, залітає це чудо, ні здрасті тобі, не вибачте, сідає на своє місце. Я ж запнулась. Так, розумію. У вихованих людей завжди мову відбирає, коли стикається з хамством. От-от, і в мене відібрало на кілька хвилин. Не вірю. Катерина Анатоліївна, ви завжди знаєте, що сказати. Але не цього разу. От прийду додому і буду думати, потрібно було так сказати, мені краще ось так. Так ось чим ти займаєшся по ночах? Так, я гостра на язик. А ви не знали Олександра Івановича? Знаєш? А тут так Wi-Fi хорошо ловить? Лучше, чим в домі. А чому не стоїть? Я хочу у себе 12 Pro Max. Ответь, пожалуйста. На что ответить? А я тут должна стоять? Совочка! Меня катует! Я должна тут стоять? Ой, хорошо. Так, вони там ДТП. Зараз не мені дуже холодно. Дуже. Мене виперли на вулицю. Я не поняла. Привіт! А вже все, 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 все. Дуже раніше. Все. Попався ти. Я не боюсь. Все, всім пока.